Слава Україні! Розпочалась 681-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки окупантів біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області.